Для нас Велика Британія є стратегічним партнером, і ми дуже вдячні за ту підтримку, яку ми відчуваємо з моменту початку агресії Росії проти України. Хочу вас дуже коротко проінформувати про ситуацію, яка сьогодні є в Україні, зокрема в безпековому питанні. На превеликий жаль, безперервно продовжуються провокації російських гібридних військ на сході країни. Нема жодного дня, коли б, не використовуючи заборонену зброю, російські гібридні війська не обстрілювали наші позиції. Щодня ми маємо поранених та загиблих, в тому числі є втрати серед цивільного населення в зв'язку з використанням зброї великих калібрів, які заборонені Мінськом. На превеликий жаль, ми не бачимо бажання Російської Федерації розв'язувати мирним шляхом питання окупації нашої території. Вони зміцнюють мілітаризацію і збільшують військовий потенціал на окупованій території Криму, збільшують там наступальну зброю, в тому числі ту, яка може нести ядерний потенціал. Після захоплення Криму відбувається повне домінування Російської Федерації в Чорноморському басейні. Вони продовжують логістичне забезпечення військових операцій на сході нашої держави. Продовжується завезення зброї, боєприпасів, нової військової техніки для ведення бойових дій в Донбасі.